кажуть, війна бере плату однаково, як з чоловіків, так і з жінок. Тільки одні платять кров'ю, інші – слізьми. Про боротьбу за мир зі зброєю в руках у нашій державі і тих, хто платить за неї, дивіться у нашій програмі «Сьогодні країна». Мене звати Анна Ниченко. Вітаю вас. Старт і страх четвертої хвилі мобілізації. Цього тижня в Україні почав діяти указ президента про часткову мобілізацію. А повістки призовникам почали приходити ще з 10 січня. Міноборони планує забрати бійців на військові навчання вже до кінця місяця. Першими на службу чекають військових старших 25 років. Повістки воєнкомати надсилають вже з 10 січня. 8 днів на медогляд, і наступного місяця нова хвиля бійців почне навчання у військових центрах, кажуть в Міністерстві оборони. Всіх, кого ми будемо мобілізувати, вони всі підуть в навчальні центри. Всі підуть на підготовку. Тобто ні одного солдата сьогодні призвавши, ми не відправимо в частину на передову. Визначений порядок такий, що призиваючи сьогодні всіх військовозобов'язаних, ми подаємо у навчальні центри Збройних сил і інших військових формувань. Першими в армії чекають на чоловіків старших за 25 років, які вже служили і мають військову спеціальність. Окрім мобілізації, буде ще й плановий призов юнаків віком від 20 до 27 років. Ентузіастів, охочих і мотивованих воювати не так багато, як минулого літа, розповідають у Міноборони. А юристи розуміють небажання деяких молодих йти в армію. І пояснюють тим, що в країні не оголошено війну і воєнний стан, і події на сході торкнуться далеко не усіх українців. Ці недомовки вони наносять більше шкоду і патріотизму державі, і самій обороноздатності, ніж якщо була дійсно оголошена про військовий стан. Для тих, хто вже майже рік на передовій, не принципово, чи називається це війна, чи антитерористична операція. Старший сержант Андрій Кобзар добровільно пішов захищати державу. Ще до всіх мобілізацій. Каже, заміна особового складу необхідна. Воїни на передовій стомилися. Ну, мені байдуже, є стан війни чи нема стан війни. Мій, як то кажуть, обов'язок військовослужбовця від того не зміниться ніяким чином. Мені батьківщина дала в руки зброю і право вбивати ворогів. Так, ми карателі, ми караємо будь-якого персонажа, як то кажуть, або групу таких персонажей, котрі підняли свою руку і зазіхнули на цілісність та недоторканність батьківщини. Але серед тих, хто ще не нюхав пороху, чимало охочих взяти зброю в руки. Молоді люди розуміють, це нині необхідно. Як ви не сказали, що я там являюсь яким-то ярим патріотом або радикалом, я думаю, що це, чим більше людей зараз туди пойде, тим раніше це все прекратиться. 8 народних обранців у Верховній Раді пропонують парламенту дозволити призов і депутатів на військову службу під час мобілізації. Головне, щоб це не було лише популістськими гаслами, кажуть нардепи, які прийшли в будинок на Грушевського із зони АТО. За це, але я за це, щоб ці заяви не були популістичні, а були дієві. Ви для кого ці заяви робите? Для того, щоб всі піар підняти, чи для того, щоб реально щось було зміни в країні? Я не боюся, я пройшов 6 місяців війни на Сході. Принесуть повістку, візьму автомат, піду воювати. Повірте, там легше, ніж тут. До квітня у два етапи буде мобілізовано 50 тисяч людей, кажуть у Міністерстві оборони. Перша хвиля складе 24 тисячі осіб. У другій, літній хвилі, чекають на 26 тисяч військових. 4 тисячі поранених бійців АТО вже поставили на ноги лікарі Харківського військового шпиталю. Кажуть, інколи отримані на сході травми здаються несумісними з життям. Утім, беруться за найскладніші випадки і свято вірять. Захисників вітчизни рятує сам Бог. Із сумом розповідають, практично щодня до шпиталю доставляють нових поранених. Палатою реанімації Харківського військового госпіталю мати 26-річного бійця чергує вже третій день. Каже, коли синові прийшла повістка, відмовляти його не стала. Коли ж хлопець перестав відповідати на дзвінки, відчула лихо. Трохи пізніше волонтери повідомили, Юрій підірвався на фугасі. У той час його підрозділ прямував на бойове завдання. Перспектив ніяких. Состояння крайне тяжеле. Повріжден ствол головного мозку.
Мы надеялись, что он выкарабкается, но очень страшная травма. У цій же палаті боєць Нацгвардії постраждалий у страшній аварії на Донеччині. Його вдалося вивезти з глибокої коми. Нині чоловік реагує на звуки та біль. Черепно-мозкова травма, забій головного мозку, прогнозувати ми не можемо. Інші 18 чоловік ми відправили літаком Віта в головний клінічний госпіталь, тяжких, а легких вони були забрані госпіталем внутрішніх справ. У Харківському госпіталі зараз більше 60 поранених. Незважаючи на оголошене перемир'я, велика кількість солдатів надійшли сюди саме після різдвяно-новорічних свят. Позиції українських бійців терористи інтенсивно обстрілюють щодень з градів і мінометів. З 11 часов вечора вони почали по їхньому Новий год вже поздравляти. Мінометами там, туди в сторону. Чулись станиці Луганської, лупили. Я не знаю. Навіть в нас борщ, ми хотіли борщ зготовити, не могли. Ми до нього, а він луплять, кажуть. Олександра Литовченка в першу чергу за його мужність, а потім вже за зачіску і вуса побратими називають козак. У чоловіка роздроблені кістки на руці і нозі. Вантажівка, що перевозила бійців, наїхала на міни терористів. Наїхали на міни. Противотанкові міни, машина наїхала на противотанкові міни. Сработали дві міни. Чотири чоловіка, які їхали в кузові машини, чотири чоловіка постраждали. Ну всі вижили? Ні, всі. Від початку АТО в госпіталі поставили на ноги 4000 бійців. Є й ті, кого врятувати не вдалося. Мова йде про 20 військових. Усім необхідним поранених забезпечує держава. А коли чогось не вистачає, традиційно підключаються волонтери. Те, що зараз потрібно, це памперсні пеленки. Це просять всі відділення, від реанімації до скорої допомоги, травма, хірургія. Все. Ну, памперсні пеленки дуже потрібні. Це те, що мені вчора врачі говорили. Вкрай необхідні термобілизна, теплі куртки і штани, кажуть волонтери. Після одужання більшість бійців знову повернуться на фронт. Боронячи свою землю, українські бійці віддають життя і здоров'я. Багато з тих, хто повернувся інвалідом, ровесники незалежної України. 24-річному Руслану відірвало руку на Донеччині. У критичному стані – нога. Хлопець у лікарнях понад 4 місяці. Як вижити і лишатися при цьому оптимістом у нашій наступній історії? Йому 24. Неоголошена війна на сході країни триватиме для нього все життя. Руслан Карпець із Тернопільщини у вересні потрапив під обстріл російських бойовиків. Під Дебальцевим осколками снаряду йому відірвало руку, ампутували її по саме плече. Та це не єдина проблема хлопця. Він бореться і за поранену ногу та розбите стегно. Уже переніс 17 операцій. Спочатку у Вінниці, з грудня у столичному військовому шпиталі. Через пошкоджену стегнову кістку його прооперували. І поставили тимчасовий протез. Рана загоюється, втім, через нестерпний біль хлопець живе на знеболюючому. Имеются проблемы, которые связаны с перенесенным ранением. Почему? Потому что выраженный болевой синдром, нерв, который там проходит, он запаяет в рубцовый процесс. Зараз потрібно його прооперувати, розщемити цей нерв, сідничий нерв. Ми не знаємо, чи він защемлений, чи він пошкоджений, чи він спайка, яка іменно причина, ми не знаємо. Но боль ужасна. Дитина гине, дитина живе на одних обезболені, на одному обезболені живе. Судна подати не можна. Пані Оксана розповідає, попри те, що її син на війну добровольцем йшов через військомат, він не має статусу учасника бойових дій. Його єдиний доказ присутності на війні – довідка про поранення. І та з помилками, а значить, не дійсна. Неправильно написано рік народження. Помилка, що написано, що тільки ампутована ліва рука, за ногу ліву взагалі нічого не вказано. Далі запрошую, як ми були в Вінниці. По сьогоднішній день у нас немає відповіді. Сам же Руслан з гордістю розповідає про війну. Каже, саме там зрозумів, що таке справжня чоловіча дружба. Помітно, що хлопцеві важко, втім, силу духу він не втрачає. Я ж повністю щаслива людина. Сталося на ноги, статися буде добре. Аби Руслана долікувати за кордоном, мати надсилала листи з медичними висновками до США, Франції та Німеччини. Утім, поки що допомагають лише небайдужі українці. До нас приїжджала Ірина Степанівна Луценко, ми їй дуже вдячні. Вона нам дуже допомогла в багатьох делікатних питаннях. От, сказала, що вона бере, нам допоможе на себе з протезуванням руки.
за кордоном, в Америці. Ми їй дуже-дуже вдячні. Якщо лікарям вдасться врятувати ногу хлопця, постане питання протезування. Проте високоампутована рука Руслана потребує спеціального протезу, якого в Україні не знайти. Аби придбати його за кордоном, потрібно 100 тисяч євро. Таких грошей сім'я не має, тому сподівається лише на відгук небайдужих українців. Номер картки його мами Оксани, номери телефонів її та брата ви бачите на екрані. Допомоги потребує ще один молодий офіцер зі Львова – Володимир Гера. Чоловік врятував від потенційної загибелі і полону понад 300 бійців. Він залишився в оточенні, аби з найвищої точки Лутугіного продиктувати своїм бійцям безпечні координати для відступу. Терористи офіцера вирахували і обстріляли. Володимир вижив, але понад 4 місяці прикутий до ліжка. Після чергової операції з'явилась надія на одужання. Попереду тривала реабілітація за кордоном. Кожен сеанс коштує десятки тисяч доларів. Батьки дуже сподіваються на допомогу українців, яких син так самовіддано захищав на Сході. Рахунок для допомоги бійцю бачите на екрані. У Бердичеві невідомі люди вимагають гроші у дружини військового, травмованого у зоні АТО. Жінку тероризують дзвінками та смс-повідомленнями з погрозами фізичної розправи над нею та її родиною. І ще знущаються, мовляв, заслужила страждання, бо за Україну. Правоохоронці поки не можуть розшукати злочинців. 1000 гривень до вечора або влаштуємо трагедію у вашій родині. Такі погрози, щоправда, з граматичними помилками у тексті, уже тиждень надходять сім'ї Козаченків з Бердичева. Згодом, окрім смс-ок, почали лунати і телефонні дзвінки. Невідомі здирники зазіхнули на гроші, які родина збирає для протезування голови сімейства. Військовослужбовець був поранений у боях на Донбасі. З 9 січня почали надходити смс із погрозами. Якщо я не передам гроші там на певний номер, не сперекину, то погрожували здоров'ям моїм і моїм дітям. Катерина розповідає, усе це почалося після її звернення до мас-медіа з проханням допомогти зібрати гроші для пораненого чоловіка. Телефонні терористи не лише вимагали гроші, а й ображали жінку. Мовляв, родина Козаченків заслуговує на все, що з ними сталося. А дзвінки були різні, і з погрозами були... погрожували життям, там не хочеться даже говорити, там погані слова були. Тобто ображали? Да. Требували деньги? Ні, вони просто висловлювали свою думку про Андрія і про нас всіх, і про все, що робиться в Україні. Ну, що нам так і треба, ми самі цього захотіли, і получаєте те, що маєте те, що хотіли. Після кількох днів погроз жінка звернулася до правоохоронців. Нині міліція встановлює осіб, які тероризували родину. Для того, щоб встановити особу цієї людини або людей, міліції вживаються усі можливі – слідчі, технічні, розшукові заходи. На даний час міліція вживається цілий ряд різних заходів, у тому числі і наближення патрульних нарядів до місця проживання цієї родини, інші заходи спрямовані на убезпечення членів цієї родини. За фактом погроз відкрито кримінальне провадження. Якщо правоохоронці встановлять осіб, причетних до злочину, тих чекає арешт на 6 місяців або обмеження волі строком на 2 роки. Дожилися. У Броварах солдати самотужки будують реабілітаційний центр. Стару будівлю переобладнають і вже за місяць там зможуть лікувати постраждалих під час бойових дій на Донбасі. Оплачують ремонт коштами благодійників. У цій будівлі під Києвом нещодавно був штаб партії регіонів, а тепер вона стане реабілітаційним центром для бійців АТО. За проект узявся батальйон «Донбас». Добровольці організували капітальний ремонт. Тут хочуть створити усі умови для оздоровлення ветеранів. Ребята будуть по 2-3 чоловіка жити. Ну, кімнати небольші, але достатньо. Ну, давайте зайдемо подивимося. Удобно. Ось де вже почти ми закінчили. Уже здесь практически сделан ремонт, даже обои подключены, сейчас со светом до конца разберемся. Вот уже, это у нас тут душевая, подведена вода, все пришлось с нуля делать практически. Ну, тренажерный зал будет, один и второй.
будуть стояти тренажери. Держава ремонт не фінансує, утім добровольці кажуть, поки справляються самі. Ремонт роблять повністю на кошти благодійників, сприяє і місцева влада броварів, а підприємці подекуди продають будматеріали за півціни. Ну, вже вложили, я говорю, сюди, якщо в гривнах, 2 мільйони. І це все люди, практично всі спонсорські гроші. Это без учета того, что давали еще так массу вещей. Короче, я украинский народ – это, наверное, уникальный народ. Как рядовые люди, ну, просто песня. Центр буде приймати постраждалих бійців із усієї країни. Тут вони матимуть змогу відпочивати, займатися спортом та спілкуватися із товаришами. Слідкуватимуть за процесом лікарі та психологи, адже чимало військових повертаються із фронту з психологічними проблемами. Допомагати готові навіть іноземні фахівці. Більше розраховуємо, і це для ребят, які з інших областей, в плані тих, що Донецька і Луганська, яким просто тупо негде жити. Зараз раз, і у них є проблеми. Нам обіцяють психологів, психоаналітиків, які будуть займатися з людьми. Ну, то є, і тут є проблема, от іменно в тому плані. От іностранці пропонують свої услуги. Да, пропонують, готові приїхати сюди, але язиковий бар'єр. Виручають іноземці ще й гуманітаркою. Тут організували склад посилок із Вільнюса. Литовці передають теплі речі та продукти, а потім ця допомога потрапляє на фронт. Тут теплі речі. Тут вони не пишуть, що вони там. Перчатки, шарфи, жилети, світера. Ящики, видите, это стоят, как у нас стоят в этих супермаркетах, вот для воинов АТО. Завершити роботи планують уже за місяць. Реабілітацію для бійців хочуть зробити безкоштовною. А відтак організатори сподіваються, що зможуть знайти пожертвищі на підтримку функціонування центру. Про допомогу бійцям АТО багато говорять і пишуть, але її все ж не вистачає. Адже ситуація на сході України загострюється, і солдати потребують більшої підтримки. Як можна посилити допомогу і в чому ще вона може полягати? Дивіться далі. Син волонтера Георгія Туки боронив Донецький аеропорт, а нещодавно кіборг потрапив до шпиталю. За словами Георгія, довелося робити операцію через хворобу. Утім, батько кіборга продовжує збирати допомогу для учасників АТО. Пропонує українцям дарувати воякам непотрібні автівки. Якщо у кого-то є, стоїть про запас якийсь, навіть той самий УАЗ 469, і ви, може, не пользувались літ 10-15, як мінімум, віддавайте його ребятам. Принесет немало пользы. Зараз бійці АТО гостро потребують не продуктів харчування, а складних технологічних приладів. Так вважає координатор ініціативи «Повернись живим». Та прибори нічного видіння, тепловізори. Уже ми не виграємо війну ні формою, ні каски, ні мішком картошки. Вот. Это все, що можна поставити на автомат і лучше видіти, особливо ночью. Це все, що можна одіти на голову і лучше видіти. Это тепловизоры, которые позволяют обнаруживать засады, которые позволяют видеть даже замаскированного врага, как бы он там грамотно не крался. Да? Это связь. За словами волонтерів, траплялося, їхню допомогу розкрадали. Тоді активісти на певний час припиняли допомагати таким підрозділам, допоки там не наводили лад. Також привезене обладнання неможливо закріпити за певною воєнною позицією або бійцем. Тому помічники фронту пропонують Міністерству оборони запровадити електронний облік допомоги. Електронна карточка бійця, у которого було на його приходилась його там уніформа, всі матеріальні технічні цінності, в тому числі спецснаряження, которое он на данный момент обладает. То есть, условно говоря, когда при выводе или ротации он должен это передать назад в командный пункт, и это всего с него автоматически электронно снимается и, соответственно, передается новому. Я надеюсь, что это повысит просто прозрачность. Поки ж волонтери констатують, дані про надходження допомоги на передову до центрального штабу нерідко не доходять. У Києві нагородили найкращих волонтерів України. Медалі за жертовність та відвагу вручили відомим громадським діячам і благодійникам. Зокрема, простим громадянам, які часто жертвують у ледь не останні. Подякувати за невтомну працю волонтерам прийшов і шкільний вертеп. Нагороджували у Михайлівському Золотоверхому соборі. Ось вони – найвідданіші волонтери України. Відомі письменники, професійні медики, громадські діячі та просто небайдужі. Допомога військовим вже давно стала для них звичною справою. А найбільша винагорода – врятовані життя бійців на передовій. Та зізнаються, отримати нагороду приємно. Це дає впевненість, що зроблене важливе не лише для військових, а й для суспільства. Це
велика відповідальність. Я думаю, що дуже багато людей є, які заслуговують своєю зараз боротьбою, своїм життям вони показують, як вони люблять Україну. Це нам здається авансом. Серед нагороджених і письменники – брати Капранови. Військовим допомагають із самого початку заворушень на сході України. Не припиняють роботи і донині. Отримують нагороди, а думають про те, що вже незабаром вирушать з новим вантажем гуманітарної допомоги у Піски. Відчуваємо, що в середу ми їдемо в Піски. От буквально два дні. Насправді, як правильно сказав Владика, нагороди наші на нас чекають на небесах, там, ну, принаймні, духовні. Це, звісно, медалі, це все дуже добре, але головною нашою нагородою буде перемога, якою ми всі чекаємо, сподіваємося, працюємо. Але приємно, що церква стає справжнім державотворцем, приємно, що церква від вузькоконфесійної риторики і суто релігійної переходить на риторику громадянську. Нагороди за любов та жертовність до батьківщини волонтерам вручив настоятель Михайлівського собору та побажав мужності та терпіння в їх роботі. Цією медаллю також нагороджуються люди, які через свою безмежну любов до своєї держави, до свого народу, до своєї культури роблять все необхідне, як я вже говорив, щоб підтримувати наших воїнів і добровольчі батальйони, які сьогодні захищають нашу державу. Подякувати за роботу волонтерам прийшов і шкільний вертеп. З театральними постановками діти відвідують поранених бійців у шпиталях. Нині у Михайлівському соборі розіграли виставу для волонтерів. Часом бійців, яких беремо інтерв'ю, кажуть, що їм важко сприймати слова «тримайтеся» та «повертайтеся живими». Мовляв, і так на душі не зовсім легко. Ми від себе хлопцям кажемо «приходьте до нас на ефір». Тоді точно будете і живими, і здоровими. Це була програма «Сьогодні країна». До зустрічі в ефірі.